Він називає себе афробандерівцем. У Тернополі темношкірий студент з Африки співає і грає українських пісень, а зароблені гроші віддає нашій армії. Просто на вулиці разом з друзями витинає національного гімна або ж «Рідна мати моя» про любов до країни, незалежно від кольору шкіри. Дивіться далі. Рідна мати моя. Можна співати? Завжди усміхнений, непосидючий 21-річний студент зі С'єра-Леоне мешкає у гуртожитку економічного університету. Невеличку кімнату ділить з іще двома земляками. Його друзі українською ще не опанували. Осман, між тим, за рік на Тернопіллі не лише нею заговорив, а й заспівав. Рідна мати моя, ти ночі не доспала. Майбутній економіст захоплювався музикою з маличку. Найбільше музиці-самоукові до душі труба. Годен на ній відтворити будь-яку вподобану мелодію. Так було і з українськими піснями. Тепер грає національні хіти двох уже рідних для нього країн. Товариші Османа до музики байдужі. Утім, щоденні концерти земляка їх не дратують. Навпаки, всіляко підтримують його наміри заробити гроші для українських вояків. Підтримую на всі 100, тому що кілька років тому завершилася громадянська війна в нас. І ми це розуміємо. І до нас теж приїжджали українські солдати, як миротворці. Допомагати українським військовим Осман взявся спочатку самотужки. Грав попервах на вулицях Тернополя африканські мотиви. Згодом познайомився з місцевими музиками і хлопці об'єдналися у гурт. Контрабас, баян, ударні та труба. Вулицями Тернополя лунає запальна полька афробандерівців. Так, віднедавна вони називають свій гурт. Взяти в репертуар українські пісні товаришів умовив саме Осман, а почалося все з українського гімну. Коли хлопець вперше його почув, каже, в душі, наче щось зрушилося одразу, знайшов у інтернеті слова, і вони вразили його ще більше. Якщо у мене є проблем з моя сім'я, просто проблем сам, я можу просто чути, почути гімн України, я можу читати слів, я все буде добре з нами. Сьогодні в репертуарі афробандерівців з десяток українських мелодій. Послухати їх завжди знаходяться охочі. А завдяки неординарним музикам у вишиванках валіза для АТО швидко наповнюється купюрами. Спасибо вам. Досить нормально, тобто можуть тим побільше таких. Щось нове, нестандартне. То, що людина допомагає для української армії, при тому, що іноземець живе в далекій країні, в бідній країні і збирає для України. Бо я побачила вишити сорочка, і якщо б я вишивала, я б йому подарила в першу чергу, бо він сказав, що це не його сорочка, він заслужив цього. За годину джаз-бенд заробив на потреби армії 650 гривень. Зібрані гроші усе до копійки несуть волонтерам. Я дуже радий. Я думаю, що ти в душі більше України, ніж деякі українці. Збирати гроші для війська на вулицях міста афробандерівці планують щовихідних. А згодом сподіваються ще розважити своїм виступом вояків на передовій. Надія Березюк, Євген Бокан, програма «Вікна», СТБ.